Вітаю вас у студії медіахолдингу відкритий. Це програма ФРЕШ. Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Питання зайвої ваги часто піднімаються серед населення, і пов'язано це не лише з естетикою, а і з проблемами зі здоров'ям. Отож, чим загрожує зайва вага для кожного з нас? Запитаємо у лікаря, який вже є у нашій студії. Отож, Дмитро Логінов, лікар, дитячий ендокринолог, експерт з дитячої ендокринології департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Пане Дмитро раді вас бачити. Добрий день. Чи Добре. багато серед населення України людей з зайвою вагою? І чи є така статистика взагалі в Україні? Наша статистика таким образом облаштована: що для того, щоб попасти в статистику з зайвою вагою, це треба з цією проблемою звернутися до лікаря-ендокринолога. В нас рахується тільки перший самий, Важкий діагноз, з яким звернувся за допомогою е, пацієнт. Тобто в статистику йдуть ті, хто активно хоче поборотися з зайвою вагою, і ті, хто потрапили за якоюсь причиною до лікаря-ендокринолога, він побачив цю зайву вагу. Угу. Тобто це вже друга проблема, з якою люди зіштовхуються. Так? Тобто спочатку людина приходить, вже є проблеми на фоні зайвої ваги, так? Так. А, але ж фіксується лише та проблема інша, а не зайва вага. Так. Тому статистику як таку ми можемо лише умовно зазначити, так? Да. ну, приблизно, приблизно. Але і так вона жахлива, це близько 20-30% населення. На жаль, ми з вами дуже мало приділяємо уваги здоровому образу життя, в тому числі і правильному харчуванню. Зараз я дитячий індокринолог кажу, що зараз це проблема дитині для того, щоб отримати якісь позитивні відчуття. Зовсім не обов'язково ставати з дивану, Він це зробить в гаджеті. Тобто, дітей тут велика дуже роль батьків, які повинні розуміти, що повноцінне життя в. Враховує і фізичну нагрузку, і правильний спосіб питання. Тобто, якщо батьки зігнали дитину з дивана, то вона буде жити активним способом життя. А якщо ні, якщо вони зайняті роботою чи якимись другими проблемами, так. Дитина угу. і пролежить. А, але ж от дивіться, от зараз, наприклад, а. коли ми в червоній зоні, діти, звичайно, що менше виходять на вулицю. І тут пов'язано не лише з тою проблемою, яка була і раніше, так? Тобто ці гаджети вони заполонили життя і дітей, і дорослих, і взагалі дитина отримує, правильно ви сказали, так, емоції. І, і щоб щось таке азартне отримати, то, звичайно, просто треба натиснути на кнопку і, і все. і не вставати. З дивану, і все ти вже отримуєш і спілкування, і можеш розваж... розважитись, і все, що завгодно. Це в принципі те, що найбільше хочеться мати дитині, особливо в такому віці, коли дитина а, ще не розуміє, що їй так треба для здоров'я вийти на вулицю, бігати там. Це треба вдягатися, там прохолодно може бути, там ще щось. Ну це зайві якісь клопоти, так а якщо є зайва вага, то ще й соромно показатися, можемо намалювати собі красиву аватарку. Да? І спілкуватися. далі. Це жах, я вам скажу, пане Дмитро. Я знаю серед дітей існує багато різних проблем. Зараз, от що би ви порадили, справді зігнати з дивану дитину це дуже важко. І психологічно важко, і треба нею займатися, і треба знайти от ту мету, яка змусить дитину вийти на вулицю. Це дуже просто, власним прикладом. Угу. Іншого не буває. Якщо порушений стереотип харчування в сім'ї, він порушений у всій сім'ї. Якщо батько чи мати власним прикладом не мотивує дитину займатися спортом, то так воно і буде тихо, комфортно, але призводить до жиріння. А от діти, вони теж часто страждають на проблеми з зайвою вагою. Їх стало більше у вашій практиці? На жаль, так бо відсутність. Фізичних навантажень ще е, неправильним харчуванням стимулюється. Тобто е, наші колеги колись провели цікавий експеримент, залежність здоров'я підлітків не, не тільки в плані жиріння, а взагалі від часу, яка, який мати тратить на приготовку обіду. Якщо 15 років тому це було 4 години, то зараз 40 хвилин. І стан здоров'я е, не покращився, а погіршився, причому в рази. Напівфабрикати це дуже зручно, можна їхати додому, заскочити в магазин, купити напівфабрикат і все. І сім'я нагодована, тобто ми витрачаємо менше часу. Ну і тим більше ми купуємо зараз такі продукти, які дуже швидко готуються. Якщо раніше курицю зварити, треба було там добрячих півтори години, так ну там чи суп, чи борщ, так то зараз в рази менше часу витрачається навіть для того, щоб приготувати ту ж саму курицю з магазину. Я маю на увазі я з розумію. супермаркету. так. Вариться швидше, та і м'ясо стало іншим. Це теж проблема, Я так? Я ж про це і кажу. Тобто ми споживаємо, на жаль, наші діти шкідливі калорії. І тут ще така пастка, скажімо, що з кожним наступним поколінням, якщо є схильність до ожиріння, то й воно починається раніше, і його шкідливі наслідки починаються теж раніше. Угу. А раніше це з якого віку? От коли вже треба дивитись і розуміти, що ось у вашої дитини вже є проблеми? А На це є офіційна відповідь. Тобто діагноз ожиріння праві існувати з двох років. Угу. Тобто, до двох років це паратрофія, а з двох років це вже ожиріння. А кажуть, ну от нічого, велика просто дитина така. Чи Переросте. ні? Переросте. Чудо не станеться. Треба займатися. Це та проблема, з якою треба працювати. І Лікар може забезпечити тільки 50% успіху, інші 50% а може навіть більше на плечах самого пацієнта пане Дмитро, ну от багато жінок можливо, і чоловіки також слідкують і щось намагаються робити, але менше про це говорять. Переважно на слуху це жіночі такі проблеми зайвої ваги, а коли використовуються різного роду дієти, коли дивляться на склад продуктів, на калорії, на усе і навіть відмовляються взагалі від харчування. І є такі випадки, коли. Люди страждають потім на інші проблеми, через саме через те, що намагалися виправити ось цю надлишкову вагу. Тут знову це все і складно, і просто. Тобто, не треба голодувати і сидіти на дієті тимчасово. Треба вибрати здоровий спосіб життя а, і жити їм постійно. Тобто знати, що є шкідливі продукти, які а, мають дуже багато калорійність, а ви їх не витрачаєте, відмовитися від них зовсім. А, тобто, якщо ми перебуваємо якийсь час не дієті, потім даємо собі відпочинок, то ми здоров'я не лагодимо, навпаки, йому шкодимо. Тобто Здорово, треба взагалі відмовитись від усіх продуктів. Знаєш, знаєте, от як кажуть, а що ж я буду їсти е, ось таку несмачну їжу усе життя? Що ж то за життя таке буде? Чи можна е, так спланувати своє харчування, аби вам було і смачно, і корисно? Це ми з вами говоримо про єдину доказану науково корисну дієту середземноморську. Це багато овочів, фруктів, м'ясо, менше. Всіх інших солодощів і мучних виробів тут знову я вертаюся к тому, що поряд з дієтою стоїть дуже велика частина це фізичне навантаження. Тобто є закон зберігання енергії. Для того, щоб набрати зайву вагу, треба калорії споживати більше, чим їх витратити. І навпаки, якщо хочеш похудати, то трать калорій більше, ніж споживати. але ж їсти все одно хочеться так. Так. А люди зевою ваговою вам скажуть зараз, а їсти хочеться, а я не витрачаю, якби, якби мені було нормально, я б не хотів їсти. Дякую вам то, За е, нагадування, цей рік е, Всесвітня організація охорони здоров'я в'явила е, роком фруктів. Їжте фрукти кожен день 6 штук на здоров'я. Тобто зараз угу. сезон яблук, ще є сливи, кавуни е, інші бахчеві. Угу. Фрукти кажуть, взагалі, якщо в них багато сол, ну глюкози, то теж може бути занадто. Ну я не бачу ні однієї людини, яка б із-за того, що по, -по відру яблук з'їдала на день. Так, ну тобто, в принципі, нормально, якби люди перейшли тільки на Фрукти, ось таке овочі, харчування, так. то все було б добре. З приводу тих неймовірних дієт, які пропонуються з усіх боків, ми бачимо, що дієта така, дієта ще якась, ну тобто їх багато, ну, дуже велика кількість. І е, кожен дієтолог намагається свою запропонувати людям, тобто така, яка більш-менш підходить для усіх. От чи треба індивідуально підходити, і яка дієта, на ваш погляд, була би краще? От, ви сказали про Середземноморську, можливо, ви її маєте на увазі. Я її маю на увазі ще є попев знеру столи і для жиріння, для профілактики цукрового діабету другого типу це стіл номер 8 Знайомтесь, там список дозволених і заборонених продуктів. Не усі вони не смачні. Що я ще хочу сказати і можу. Якщо в Америці 12 тисяч сертифікованих дієтологів, то в нас назватися дієтологом можна, не маючи ніякого спеціального фаху і досвіду. Тобто не всі дієтологи, які нам з вами пропонують якісь дієти, є дієтологами насправді. Шукайте справжніх дієтологів, які мають медичну освіту, сертифікати, практику. Звичайно, треба бути ще лікарем, окрім це, того, щоб це лікарська спеціальність, Так, звичайно д ді -ді займаються лише фахівці, і про це повинні теж треба займатися. так. Повинні ну це так, звісно, повинно бути, і треба цим займатися тільки людям, у, у яких є дозвіл. Є дозвіл на таку роботу. Звичайно, що ми розуміємо, є багато зараз потреби, так і як то кажуть, попит породжує пропозицію. Так, Якщо так. люди хочуть, то знаходяться пропозиції, і, звичайно ж, так можливо, так і простіше звернутися до дієтолога і знайти ми вами, для себе відповідь. Ну, ми з вами говоримо про користь для здоров'я, і не, не тимчасовий ефект, а тривалий. Постійний. А от чи може бути спадковою така проблема, і до яких захворювань може призвести зайва вага? Вона і є спадкова проблема. Я про це сказав. що кожне наступне покоління починає раніше, і раніше ускладнення з'являється. Ну, перше ускладнення зайвої ваги це патологія серця і судин. Друге ускладнення це патологія суглобів. Бо суглоби розраховані, наприклад, на 50 кілограмів навантаження, а людина. Досить 100. Ну і сама важка проблема, власне, ми вже з дитячого віку починаємо над цим працювати над її профілактикою. Це цукровий діабет другого типу. Це ну, та ситуація, коли собі пацієнт сам ложкою нариває величезні неприємності. Угу. А як швидко можна впоратися з цією проблемою? Що ви рекомендуєте? От ви бачите, що людина з зайвою вагою, які повинні бути в неї дії з першого кроку і аж до останнього, так щоб це було тривало, щоб людина забула взагалі про це. Скільки років, скільки часу кожній... Ну, є дуже простий принцип. Скільки часу проблема виникала, стільки вона і лікується? Угу. Тобто, якщо ви питали, якщо ми в дитини три рочки бачимо. Зайву вагу, то ми можемо з цим впоратися за рік, але спостерігати за цим все одно прийдеться усе життя. Якщо це людина 50 років, да, і зайвою вагою останні 30 років, то будемо боротися, поки не поборемо. Угу. Ну, тобто, це тривалий процес. Треба готуватися не до того, що швидко все це станеться, а довго. Чуда не станеться так. Угу. А з приводу дієти з столу номер 8, от ви вже сказали про це. Так треба теж подивитися, почитати, які саме продукти бажано вживати, чи а, потрібно дотримуватись часу, от коли є прийом їжі, а, як треба його готувати, як саме ставитися до а, відпочинку. А це теж дуже важливо, тому що так. люди можуть наїстися перед сном. так? І це То, буде важко для організму. Наприклад. Тому ми пишемо дієта плюс режим. Угу. Абсолютно, ви все правильно кажете, після 18-ї години вечора не рекомендується не тільки вживати їжу, а й навіть пити. Голодувати не можна. Знову американці провели експеримент, знизили раціон 100 мишам білим. На 10%, тобто, ми ще не, не, не голодували напряму, а були обмежені в своїй е, калорійності. І через місяць е, повернули назад і, і зняли усі обмеження. Е, всі миші ожиріли. Mm. Тобто Тобто, страх голоду, да, е, він теж не на користь здоров'ю, тобто прийняв рішення mm -hmm. і. Е, Виконуєш його до кінця життя. А якщо є ожиріння ускладнене, морбідне, так зване, або до якого привели якісь обставини хворобливі, якщо кожен ендокринолог його шукає при першому зверненні, якщо не показали катастрофічних наслідків результати обстеження, то можна обмежитись тільки тим, що я казав. Тобто дієтою, правильно ви кажете, режимом і е, фізичним навантаженням. Угу. А скажіть, будь ласка, пане Дмитро, чому е, люди часто не витримують а зриваються? От трошки потрималися на дієті, а потім ну, кажуть, ні, я краще повернусь, мені так було комфортніше. Це такі звички, це психологічна проблема. Що там може бути? Це і психологічна проблема і особливості обміну речовин. Тобто. Е, Хтось, хтось не може без цигарки, хтось не може без кофеїну, а для когось їжа – це наркотик. Тобто, отут треба включати власний розум, да, і розуміти, до чого це призведе тобто наслідки е е ожиріння і за цим слідкувати, вчитися отримувати ендорфіни іншим способом. А може їсти, знаєте, не просто там м'ясо чи жирні якісь продукти, так? А їсти не знаю, там ну, салат, наприклад, тоді ж ви. Нібито і їсте, але ви не отримуєте таку велику кількість калорій. Тобто ви будете перетравлювати легше і простіше ту їжу, яка вам потрапляє. Або тот фрукти, як ви сказали, так Абсолютно чи можливо так. ягоди. Так, так? І, і все. І тоді людина зможе і набратися користі, так, і мати задоволення від вживання їжі. Ну, на жаль, більшість наших співгромадян. Спочатку з'їсть варенички, потім закусить салом, а потім ще й фруктів. Так так це не працює, ага. тобто, це взагалі вже такі звички українців, так угу. така нація, яка любить поїсти. Та всі люблять поїсти, в кого є досить поїсти. Ага, а знаєте, тут треба ще розуміти, скільки ми можемо з'їсти, так, і наскільки вареники разом з салом можуть бути взагалі сумісними. Ну тобто, ось тут треба вчитись, можливо, культурі вживання їжі, бо ми можемо не розуміти, який продукт з яким засвоїться. Так, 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 так воно і є. Ну і наостанок, пане Дмитро, хочеться почути від вас такі рекомендації. От, і ми почали з дітей, почали з того, що є ці проблеми ожирінням, страждають зараз і діти, і дорослі, і це, на жаль, проблема наслідковості. То потрібно розуміти, до чого це може призвести. Ми сьогодні говорили вже і ті про ті проблеми зі здоров'ям. Це дуже страшні хвороби. А якщо ми можемо щось зробити, то треба робити зараз, от ну, не відкладаючи абсолютно правильно. Сьогодні ж переглянули свою дієту, зробили її правильною, і якщо не можемо бігати або їздити на велосипедах, просто вийшли на прогулку рядом разом з своїми дітьми. Не сидимо на дивані, а, і, як показує і особистий досвід, спілкування поза гаджетами да, вживу а, а, гаразд правильніше і корисніше, ніж спілкування в гаджетах. Я вам дуже дякую, пане Дмитро. А Добре. також дякуємо обласному центру громадського здоров'я. І я так сподіваюся, що ми звичайно будемо з вами їсти корисну їжу. Що ми будемо не забувати про режим і відпочинку, і активності. І, звичайно ж, будемо більше проводити часу на свіжому повітрі. Будьте здорові! А ми зустрінемось за декілька хвилин.